За оціми кустами вже Росія. Прикордонний пункт пропуску Сеньківка. Цю територію контролюють наші військові та прикордонники. І ми впевнені, якщо ворог повторно піде на нашому напрямку, понесе дуже тяжкі втрати в живій силі та бойовій техніці. Перемога буде за нами. Російські військові майже щодня обстрілюють територію біля Сеньківки з мінометів та стрілецької зброї. 24 лютого саме по цій дорозі російські окупаційні війська перетнули кордон з Україною. Позаду мене знаходиться пропускний пункт Сеньківка, його звідси видно, він повністю зруйнований, а за пунктом знаходиться монумент «Три сестри». Ми підійшли якомога ближче до монумента і побачили, що там облаштована ворожа вогнева позиція. На даний момент, на жаль, є блокпост, який стоїть облаштований на монументі дружби, з якого вони ведуть вогонь по наших позиціях. Це цинічно, але ми їх не боїмося і за потреби ми завжди готові відповісти їм тим же самим. Ми не ті, котрі будуть боятися нашого сусіднього ворога. Ми будемо відстоювати свою державу до останнього патрона. Моя робота – це підготовка багатьох років. Ворогу не відчуваєш ні жалості, ні злоби. Просто ворога треба знищувати. На передових позиціях воюють жінки-прикордонниці. 24 лютого вони взяли зброю в руки, щоб захищати нашу державу. По-перше, потрібно було їхати і захищати свою державу, тому що ми військові, ми в першу чергу повинні були це робити. По-друге, було дуже страшно не попасти в полон до їх. У мене була така мисля, і я просила у хлопців, кажу, дайте гранату, що якщо вдруг візьмуть полон, то краще підірватися, тому що від них доброго нічого не очікували. У нас дуже багато жінок, які воюють, які беруть зброю в руки, не бояться. Наразі жінки годують прикордонників. Кухня наша від Кацапської відрізняється тим, що ми готуємо з любов'ю. Вони так не вміють, тому що в них відсутнє почуття любові, гідності і всього такого. Коли вони повертаються із бойових позицій, ми намагаємося створити умови, щоб їм стало трошки краще, щоб вони більш-менш адаптувалися, заспокоїлися. Державний кордон на замці, ключі в кармані. Ми вас тут не чекаємо. Олександр Котенко, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.